Всем привет! Меня зовут Веня. Эта рубрика называется Life. В ней я делаю не очень яркие моменты в своей жизни, но я их стараюсь делать как можно ярче. Так давай вас фотографируем. А я видео снимаю. А, скажешь. Все, можете говорить. Доброго дня, шановне панство. Хочу передати привіт від щирого серця і сказати вірші, які написав Петро Мага для мене. Можна воду спалити, стати птахом на мить. Але як зупинити біль, що в серці щемить? Гріх кохання ловити і стриножувати коня, волю мати і любити. Ох ти, доле моя, будьте здорові і щасливі, тому що здоров'я кожного – це багатство нашої країни. Злагоди сім'ям. Поэтому быть добру. Нажал? Да. Давай. Лягурюб! Махаем! Что делаешь? Лежишь? Все? У меня монетку в дюне. Давай ложим много. Це Таня. Це я. Оце Владик. Оце Веня. Це Таня. Крутимся! Сиди, чалочка, бігу. Можна тобі поклацати? Витирай руки. А зачем? Просто. Просто? Просто. Просто? Ну ладно, клацай.
Эльмира, что с тобой? Эльмир! Ничего? Настя, хорошо. Давай щось друге, скучно. Вот это я понимаю. Так, что мы с тобой сейчас делаем? Ждем гостей додому за 3 года появлявшихся. Ну, короче, такая дичь. Если ты это дивишься, мы стоим, мерзнем под дождем. Где Димка? Где Димка? Та где Сид, я не знаю. Он перепутал Михалку с каким-то селом. Та ну не, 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 не. Не! Не! Все! Зараз буде вогонь. Ти що гониш? Оце. Мабуть, мало плачуть у такі сльози, бачите? Молодці, дівчата, мало плачуть, молодці. Ще щось хочеш сказати? Ні. Я мені рожки. Стопудово ще вернеться. Це взагалі кіно прям. Да. Казав же вернеться. Казав же вернеться. Все, свободно. Спасибо. Ой, це ну, прикол. Він все к тебе і стріже, да, є. Всі ось сюди. Ти, Веня, інстаграм. Щось скажи. Не знаю, йому щось сказати треба. Не знаю, йому щось сказати треба. Давай кажи, ти лучше перший. Ні. Через світ я в шоці. А де був уже пішов? Де? Снимаєш? Да. Диви. Юрій Іванович, большой пожигатель. Понял ты? Да, круто. Виталик, що ти делаєш? Я собі беру питання, я буду здоровий. Покажи мне, что ты бачишь. Таня? Реши, реши. Да не можу! Бедрами. Назад пошел. Губки. Где губки? Назад пошел. Пошел. От беды. Ага. Диме, не слухай эти двух орешков. Нужно слухать меня. Или Раю, по крайней мере.
эти двое, они надулись, как обычно. И начинают теперь сами властвовать. Вот смотрите, вот у них получается, но я не понимаю, зачем тогда орать. Вот этот вот кабанчик, он мой брат. А это его кабанчик, у него типа брат. А вот это кабанчик, как его? А, Дима, он как бы... Что это было? А, да? Куси его здесь. Да. Вот так. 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 А це Діма, бачите в жовтій кепці? Він ужасно боїться собак. Бачите, як тікає? Дивіться, ну дивіться, як він тікає. Тікай, Діма, тікай, да-да, діти тут зайняті, не перейдеш, давай, йди далі, тікай, Діма, Діма, ран! Діма, там чихуахо, акуратно. О, все, спасся. Через бедро. Е, олені, бігом, тут якоби дві машини. Назад. Пицца гол! Три метра над уровнем моря. Полтора над уровнем неба. Ох ты, гиденда! Давай, на счет три. Раз, два, три. Нормально?